Значит, план такий. По спасению Зимы. Розбираю тут блок. Зиму заносим сюди, типа. Тут робимо тюрму. Заносимо її туди, типа, кладемо на ліжко. Тим часом Фуайс приносить передові медикаменти зі складу. Несе їх сюди. Лікуємо тут її. І все, так як у неї залишилося 4 години. Організовуємо склад. Запретіть все. Максимально. Изделия, медикаменты, передовые. Блэк Джек будет разбирать, так как у него уровень строительства 5. Правда, ему самому потрібна допомога. 8 годин. Файс. Пліз. Джербі. Погнали. Ну все правильно. Він розбирає заноси. Передові такі медикаменти повинні були дуже бути на місці. Давай, поспіши, родной. Давай, я верю в тебя. Ты сможешь, я знаю. Нервный. Не встигну. Добрый день.